Вітаю вас, друзі! Сьогодні 8 травня. Погодка просто чудова. Чисте небо. Десь вдалині там по одна хмаринка. Тепло. Два дні тому падав дощик. Тож ми з моїм дружком, так він має в мене таку називку, дружок, вирішили трошки піти розвідати грибні місця, подивитись, чи нема вже грибів. Тим більше, що вже в нашій місцевості дехто вже хвалиться, що по один, по два гриби знайшов. Ну, пошукаємо, попробуємо сьогодні і ми, чи нема дащо деяких грибочків. Подивіться, як цвіте кам'янка в нас файно. А то цвіт кам'янки такий. Дуже рясно зацвіла кам'янка. Ягоди вже майже відцвіли. Досить багато ягід померзло, тому що були морози, але дивлюся, що ще щось і залишилось. Можливо, і будуть ягоди ще непогані. Ну, це буде видно далі. Хоча в наших горах ще деколи морози бувають навіть у червні. До 4 градусів бували морози навіть у червні. Ну, це рідко так буває, але бувають такі випадки. Отже, шукаємо грибочки. Це грибні місця у мене такі. Правда, тут здебільшого літні гриби ростуть. Такі осінні особливо, так, вздовж. Такі хороші грибляночки. Ну і тут такі навесні вже можна знайти. Весняні, перші гриби. Але поки що не бачу. Одного я вже знайшов підберезника. Трепетівця, як у нас кажуть. Чи як він ще там, червоноголовці, дехто називає. Одного я знайшов, і той сильно червавий був. Одного синяка знайшов також. Ну, потроху ліс відживає. Вже щось появляється. Деякі грибочки вже можна знайти. Будемо надіятись, що сьогодні повезе і знайдуть білого гриба. Ну, хоча б одного. Так уже хочеться побачити його біленьку шапочку. Понюхати його запах такий файний грибний. Ну, нема, поки що нема нічого. Хвилин 10 я вже шукаю. Таке враження, що ліс іще не ожив. Ще нема грибів. Хотів показати вам тут така гарна кирничка. Ну, навіть не кирничка, тут валів такий для корів. От, подивіться, як водичка тече. Це такий один валів і на нього ще одна згори капає така водичка. Ну, вже рідко таке побачиш. Люди перестають вже випасати худобу. І дружок що то кашляє, травичку їсть. Кажуть, що так собака лікується від чогось. Але водичка тут чиста, тому що, завважте, є тритончики. Хто не бачив тритончика, подивіться. Бачите, він там. А кажуть, що де вода грязна, нечиста, там вони не будуть, ті притончики.
дивіться, який мох цікавий. Такий довгий. Такі волоси довгі. Така шубка. Мохната шубка. Що, Собакевич, захекався? Жарко тобі? Охолоджуєшся?